Відсьогодні «Факти» розпочинають спеціальний серіал до Дня Незалежності України. Ми визначили найвидатніші постаті української історії. Людей, які зробили неоцінений внесок у розвиток держави, її культури та самоідентифікації. Починаємо з Івана Котляревського, який, власне, і сформував сучасну українську мову, розповідає Лук'ян Сельський. З 1769 року Україна клекотіла. Розпайовано, вкотре повстало, її жорстоко випалювали вогнем Росія і Польща. Гайдамаків тисячами вішали, відтинали голови і садили на палі. Коліївщину перетворили у попіл. І того таки року наша земля вчинила диво у спосіб, незбагненний для чужинських військ, проростивши зі згарища зерно вічності. У Полтаві кволо задзвенів голос немовляти, який за кілька десятиліть сформує нову колосальну парадигму, головну ознаку державності, сучасну народну українську мову. Іван Котляревський зростав у цій затишній полтавській хатині, у чарівному, намоленому місті поруч із величним Успенським храмом. Певне, і подумати не міг, що за якесь століття його порівнюватимуть з високогірним орлом, який, злетівши з вершини, відвалив снігову брилу, що, покотившись кам'яним схилом, викликала могутню лавину, залунавши дужче грому. Перші помахи крил дзвеніли ще під час тривалого військового вишколу та участі у турецько-російській війні. Котляревський, побожний та освічений, рятував себе у вільні хвилі переосмисленням Вергілієвої «Енеїди». 17-18 століття, коли устої монархії в Європі та в Росії також почали розхитуватися, дуже багато європейських авторів та й росіяни Осіпов і Котельницький в комічному соусі подали події античної давнини. Тим шляхом пішов і Котляревський. Вернувши до цивільного життя, Котляревський дедалі глибше занурюється у творчість. Працюючи на службі у російського імператора, він здобуває друзів-однодумців, входить до знаменитої масонської ложі «Любов до істини», стає членом таємного малоросійського товариства. Він співчуває декабристам, а у власні тексти вплітає висміювання абсурдності тогочасного ладу і возвеличує українську душу. Насамперед, у «Енеїді». Все, що є в Біблії, є у Котляревського. Да. Там є пекло у Котляревського, там є рай. І там говориться, у Котляревського говориться в «Енеїді» про те, чому там сидять в пеклі, за що сидять і як треба жити. І що буде, якщо ти зрадиш свою суть, своє нутро, свою державу, свою мову, що буде? Будеш в пеклі горіти. Там все Іван Петрович написав для нас. Ставши на чолі Полтавського вільного театру, ставить за мету поставити на сцені саме українські п'єси. Нині знамениті на весь світ «Москаль-чарівник» і особливо «Наталка Полтавка», де в образі простої, вбогої, сільської дівчини-красуні описує всю Україну. В основу закладає істинні чесноти, благородність, вірність і безмежну любов. Це формула жінки, як такої нації, це представниця найяскравіша української нації. Тому вона, бачите, переживає віки. Вона настільки досконала, ця перша українська п'єса, виявляється, там присутній в великій кількості гумор, що найважливіше для драматичного твору. Іван Петрович Котляревський зробив собі живий пам'ятник тим, що написав унікальні твори. Вони пережили часи. А він, певний, не чекав пам'ятників та од на свою честь. Він просто працював заради країни, якої за його життя не існувало на карті світу. Яка одвага в смутне врем'я, як ще не вмерло наше плем'я. Він про нас це казав. Лук'ян Сельський, Юлія Мендель, Володимир Коваленко, Артур Пудак. Факти ICTV.